Доброго дня усім. Мене звати Ірина Мусій, я журналістка. Також я документувала останні 1,5 року воєнні злочини росіян. Зараз співпрацюю з Ukrainian International Strategy Center, це організація українців за кордоном. І, власне, в рамках цієї співпраці ми проводимо різні заходи, що стосуються воєнних злочинів, впливу Росії на Європу і так далі. І я дуже рада, що сьогодні змогла приєднатися до нас Катерина Бусол, чи правильно я вимовляю ваше прізвище? Окей. Тому що я знаю, що дуже велика зайнятість, багато івентів, але це дуже цінно, що можна поспілкуватися з експерткою і почути з перших уст про те, на якому ж етапі сьогодні перебуває Україна в документуванні воєнних злочинів і що передбачає, що росіяни, які можуть отримати вироки, які можуть бути судові справи, зокрема за кордоном щодо воєнних злочинів росіян, і куди взагалі українцям звертатися, які живуть за кордоном, і вони не знають, можливо, взагалі, що є такий механізм. Тому представляю вам пані Катерину. Вона кандидатка юридичних наук, доцентка Києво-Могилянської академії Британського інституту міжнародного порівняльного права і юристка Міжнародного центру перехідного правосуддя. Отож, пані Катерино, надаю вам слово і лише скажу перед тим, що ви можете писати свої запитання у чат, а я буду їх озвучувати, або пані Катерина, як буде зручно. Так, будь ласка, пані Катерино. Дякую, пані Ірина. Вітаю, дорогі колежанки і колеги, і спасибі, що ви готові присвятити годинку свого часу важкому питанню забезпечення відповідальності за міжнародні злочини наприкінці робочого дня. Сподіваюся, що він у вас усіх був безпечний і максимально натхненний. Я думала зосередити свою презентацію на кількох речах і потім максимально спілкуватися з вами в форматі Q&A. Я спочатку хотіла коротко окреслити, що ми вважаємо міжнародними злочинами, за які ми можемо вимагати відповідальності як в рамках кримінального процесу, так і в рамках репарацій, тому що, як показує практика, зокрема моя юридична практика, певні види злочинів потерпілі не ідентифікують щодо себе. Друге, я проаналізую, як пані Ірина зазначила, які є зараз основні напрямки забезпечення відповідальності Російської Федерації як держави, а також військового політичного керівництва Росії і безпосередньо виконавців злочинів, які гвалтували, катували, здійснювали переслідування. І третє, я наголошу на варіантах забезпечення правосуддя або підтримки ініціатив з правосуддя, яким ви чи ваші знайомі можуть дуже посприяти, незалежно від того, де ви географічно знаходитесь. Знову ж таки, закликаю вас максимально бути активними, давати свої коментарі, ставити запитання, тому що мені б дуже хотілося, щоб це була максимально розмова на користь і на благо. Нам здається, що ми знаємо про росіян все, що ми читаємо з заголовків щодня про катівні, які мають, до речі, абсолютно типові повторювані характеристики, так само, як і методи катувань. Ми читаємо про депортацію українських дітей, ми читаємо про сексуальне насильство, і нам здається, що всі типи російських злочинів ми знаємо. Але насправді навіть серед названих уже мною типів міжнародних злочинів, наприклад, катування чи сексуальне насильство, є такі підвиди, які потерпілі чи свідки не ідентифікують. Наприклад, росіяни дуже часто на окупованих територіях змушують родичів, часто це родичі чоловічого роду, може бути брат, коханий, чоловік, батько. Вони змушують чоловіків, родичів спостерігати акти насильства над родичками-жінками, дуже часто акти сексуального насильства. І часто і самі потерпілі, і багато зі слідчих і прокурорів, з якими я працюю, ідентифікують цю ситуацію виключно як фізичне сексуальне насильство щодо жінки.
Натомість, за діючим міжнародним правом, за практикою міжнародних судів, зокрема за практикою спеціального трибуналу по колишній Югославії, ми чітко знаємо, що примушування спостерігати акти катувань саме по собі також кваліфікується як психологічне катування. В даному випадку той епізод, який я описала, це сексуалізоване психологічне катування. Чому росіяни це роблять, і чому потерпілим часто це важко ідентифікувати? У росіян дуже гендерно загострені всі злочини, це стосується не лише сексуального насильства. Тобто вони максимально намагаються об'єктивізувати жінку і мінімізувати роль чоловіка як захисника, тобто показуючи будь-які акти насильства над жінкою або над дітьми, родичами, вони немов запевняють, начебто, чоловіка, що він не здатний їх захистити. І таким чином вони абсолютно фізично та емоційно руйнують людей зсередини, вони руйнують родини, вони руйнують спільноти. Дуже часто після, зокрема, описаних таких випадків, які, як я тільки що зазначила, ми фіксуємо те, що пари розходяться, наприклад, тому що дійсно це глибока травма фізична, як для жінки або дитини, і це дуже глибока травма психологічна для чоловіка. І неможливість ідентифікувати, знову ж таки, цю травму для всіх учасників подій часто несе за собою те, що сім'ї несуть теж глибокі втрати, а іноді розпадаються. Тобто росіяни це роблять таргетовано, це є їхня стратегія. Дуже важливо розуміти, що спостерігання насильства так само є злочином, за який, по-перше, потерпілий чи потерпіла можуть вимагати відкриття кримінальної справи, як мінімум слідчими прокурорами українськими, і далі вони також або паралельно вони можуть вимагати репарацій за пережите насильство. Україна наразі, і це дуже важливо, це така інновація України, тому що все ж таки не від початку російської агресії в 2014 році, а від повномасштабного вторгнення рівень світової солідарності і підтримки не лише дипломатичної і мілітарної, але й на рівні юридичному, на рівні фінансових компенсацій, він значно збільшився. І Україна зараз інноваційно і дуже правильно трек відповідальності веде за двома напрямами. Це трек кримінальної відповідальності, тобто можливість класично слідчими прокурорам порушити кримінальну справу в національній системі України щодо пережитого психологічного або фізичного насильства. Але це також можливість потерпілих або їхніх родичів подати заяви на репарації, на заходи фінансової підтримки, на заходи психоемоційної підтримки. Дуже часто, до речі, я працюю багато з потерпілими, які пережили сексуальне насильство, чоловіками і жінками, і дуже часто вони кажуть, що їм важливо було б мати певний ресурс фінансовий або, наприклад, передплачені сесії у сімейних консультантів, тобто у людей, які б надавали б психологів, психологині, які б надавали комплексну допомогу парі, подружжю або так само дітям і ширшим родичам. Тому дуже важливо максимально допомагати потерпілим і свідкам ідентифіковувати всі види травм, щоб вони, по-перше, розуміли ті засоби, варіанти компенсації, підтримки, які є відкриті для них. І друге, це допомагає їм теж первинно налагодити можливість спілкуватись з рідними про пережите, коли вони відкрито говорять, що у кожної є свій спектр пережитих травм. Ще одним видом злочинів, який часто не ідентифікуються самими потерпілими, уже краще поступово ідентифікуються слідчими, є, наприклад, примусове оголення. Особливо щодо чоловіків, вони взагалі інколи не бачать, що це є злочин, але от всі заходи фільтрації, особливо коли ми чітко знаємо, що заходи фільтрації передбачають інвазивні різні огляди, коли вони супроводжуються побиттям, коли вони супроводжуються розбиттям родин на різні групи, і коли в медійному, в добре задокументованому середовищі ми чітко знаємо, що процедури фільтрації супроводжуються іншими
актами насильства, ми чітко можемо сказати, що люди, яких піддають примусовому оголенню під час фільтрації, що вони переживають дуже сильний стрес. Тому що навіть якщо щодо них далі не застосовували і додаткові форми катувань, емоційно вони могли до них, і дуже вірогідно, що вони до них готувались, тому що вони знають, що таке проходити російський блокпост, чи проходити адміністративний чи державний кордон, який керують російські військові чи окупаційна адміністрація. Тому перше, до чого б я закликала, це максимально зрозуміти типи шкоди і типи злочинів, знову ж таки, те, що вони не обмежуються інвазійним фізичним катуванням винятково, що психологічні аспекти, що навіть примушування спостерігати або примусове оголення є також порушеннями. Вони можуть становити акт катування, акт сексуального насильства, і вони дають право на порушення кримінальної справи в Україні чи за кордоном. Ми до цього повернемось, і до репараційного процесу. Ще раз наголошую, можливість податись на репарації вона відкрита незалежно від того, чи хоче потерпіла людина взаємодіяти зі слідчими. Тобто це два паралельні процеси. І це дуже правильно, тому що у багатьох з нас є певний такий усталений, часто не зовсім позитивний образ працівників кримінальної юстиції, і зрозуміло, що просто через пережиту травму, через купу інших питань з пошуком житла, з пошуком школи для дитини після переміщення, у потерпілих інколи не вистачає бажання, сил, часу на те, щоб взаємодіяти зі слідчими та відкривати кримінальну справу. Я наголошую на тому, що не взаємодія зі слідчими ніяк не впливає на можливість податись на репарації. Репараційних треків декілька. Основний зараз, я думаю, ви багато чули з новин, це реєстр збитків в Гаазі. Чим наразі займається цей реєстр збитків? Фактично він приймає подання від фізичних осіб, від юридичних осіб і від держави Україна щодо задокументованих збитків. Це можуть, там зараз відкрито 10 категорій порушень і злочинів, за якими можна подати свою заяву. Зокрема, це пошкодження, знищення майна, це сексуальне насильство, катування, це завдання шкоди життю, здоров'ю, тобто це може бути як катування, так і вбивство цивільних та військових. Наразі реєстр просто акумулює, опрацьовує ці заяви, і Україна, наш уряд, правозахисні організації спільно з партнерами в Раді Європи, тому що саме під парасолькою Ради Європи діє оцей реєстр збитків, вони напрацьовують механізм створення компенсаційної комісії, тобто комісії, яка буде далі розглядати ці заяви і визначати, який об'єм компенсації, переважно це буде фінансова компенсація, та буде співмірним, щоб хоча б трохи компенсувати чи полегшити відновлення людини від пережитого досвіду. Знову ж таки, чи це було там якесь фізичне насильство, чи це було знищення або пошкодження майна. Подача до цього реєстру збитків відбувається через Дію. Це також важливо, тому що уряд максимально намагався забезпечити верифікацію людей, тому що, на жаль, дуже багато випадків є підробок заяв, подач на компенсації і будь-якої допомоги пов'язаної зі зниклими безвісти або зі смертями на полі бою. Тому подача відбувається через Дію, але в тих людей, в яких, наприклад, немає Дії або немає смартфону, або, наприклад, літнім людям часто некомфортно робити це все електронно, Україна запровадила можливість подач через Дію, через ЦНАП. Тобто, наприклад, людина, яка проживає, якщо це в Україні, вона йде в місцевий ЦНАП і просить, щоб їй допомогли електронно в співпраці подати це разом. Щодо закордонних українців, то я думаю, що треба перш за все сконтактувати з посольствами та консульствами, або я думаю, що вони вже опублікували на своїх сторінках, як вони можуть підтримувати свідків і потерпілих у їхніх прагненнях подати оцю
заяву наразі на реєстрацію пережитої шкоди, щоб потім, коли буде створена ця компенсаційна комісія, отримати адекватні компенсації. Для постраждалих від сексуального насильства наразі є окрема схема. Це, можливо, ви читали, теж в новинах бачили. Це термінові проміжні репарації, Urgent Interim Reparations. Це проміжна разова підтримка. Наразі вона становить 3000 євро, яка надається особам, які пережили сексуальне насильство. Тобто, знову ж таки, це весь спектр сексуального насильства від, ну, мабуть, найбільш очевидної форми. Там зґвалтування, яке може бути вагінальним, оральним, анальним, яке стосується як жінок, так і чоловіків. Я наголошую, що Росія вчиняє цей злочин дуже поширено щодо військовополонених і цивільних чоловіків. Це може бути сексуалізоване катування, приєднання струму до геніталій, до сосків і приєднання електродів та проведення струму. Але це можуть бути і ті типи менш очевидні, які я назвала, наприклад, примусове оголення або примушування спостерігати за сексуальним насильством, або, наприклад, розміщення людини в кімнаті, коли вона чує, що сексуальне насильство вчиняється там в сусідній кімнаті. Тому так, дуже важливо розуміти от спектр цих порушень. Щодо сексуального насильства, діє оця система термінових проміжних репарацій. На неї також можна податись, ну, забити в Гуглі, подивитись, які варіанти є подачі. Вони є паперові та електронні. Принаймні на території України, те, що я знаю, є можливість, знову ж таки, підтримки і психологічної, і технічної, технологічної з заповненням заяв. Але наразі те, що я можу сказати, що у нас значно більший рівень постраждалих від сексуального насильства, понад 600, подались на цю репараційну програму, і порівняно з кількістю постраждалих, які вирішили також або взаємодіяти лише з працівниками кримінальної юстиції. Там близько 400 справ. І дуже цікаво, що на репараційні програми також більш активно подаються чоловіки. Тобто з цих 600 заяв понад половина – це постраждалі чоловіки. Ну, і для мене це, цікаво буде почути ваші думки, для мене тут два висновки. Перший – це те, що дійсно ми більш відкриті до спілкування з людьми різних професій, і особливо, коли це є підтримка психологів, фахівців, не юристів, не слідчих, не прокурорів, да, щодо яких у нас може бути певне упередження або щодо їхніх структур. І друге, що більш сенситивне, більш емпатичне, людиноцентричне роз'яснення і спілкування в процесі, який ми зараз маємо в репараційному процесі, да, більш делікатне, тривале, де це потрібно, пояснення всіх спектрів шкоди, щодо яких людина може ідентифікувати своє пережити свій досвід, і якщо там були аспекти сексуального насильства, податись на ці репарації, то такий підхід, він більш заохочує більшу кількість потерпілих взаємодіяти з існуючою програмою, і, зокрема, чоловіків, тому що цей злочин є дуже стигматизованим для всіх, але, ну, зокрема, для чоловіків, тобто їм важко себе асоціювати з ним, і їм дуже важко ідентифікувати. Тобто частіше при проведенні процесуального інтерв'ю чоловік скаже, що він пережив катування, що це така більш героїчна подача свого досвіду, тому що ти пережив, ти survivor, але вони не будуть казати, що їх піддавали певним видам сексуалізованого катування, наприклад. І нам дуже важливо в спілкуванні, в усіх типах спілкувань, найперше від загальної взаємодії в побуті, від взаємодії представників ЗМІ і правозахисників, дослідників, до, звісно, особливо працівників органів кримінальної юстиції, максимально пояснювати, що всі люди, які пройшли будь-яку взаємодію з росіянами, вони вже героїні та герої, що ці злочини, вони не визнають нашої статі, нашого віку, що вони можуть стосуватися всіх. І що наша мета не стигматизація, а підтримка. І от ми бачимо, що такий емпатичний підхід спілкування, він наразі більше працює, більш ефективно у треку репарацій.
Чому я говорю про цю окрему національну систему термінових проміжних репарацій саме для сексуального насильства? Абсолютно правильно ви можете запитати ви і ще й сказати, ну, тобто, чому ми виділяємо цей тип злочинів? У нас є переміщення, до речі, не лише дітей, да, і цивільних, і військовополонених. У нас є катування, нелюдське поводження, у нас є насильницькі зникнення. Чому саме сексуальне насильство? Відповідь, на жаль, доволі тривіальна. Це брак коштів. Початково ми все ж таки виокремили сексуальне насильство, тому що ми розуміли, що, мабуть, щодо цього типу злочинів людям буде найбільш важко говорити, по-перше. А по-друге, це той тип злочинів, теж який потребує особливо делікатного, особливо коштовного і максимально термінового відновлення, та? Тому що ну, відсутність лікування може впливати фізіологічно на можливість чоловіка або жінки, наприклад, мати дитину після такого досвіду, або навіть на їхній психологічний стан і психологічну відкритість до того, щоб мати стосунки і мати родину. Та? Тому нам дуже було важливо підтримати саме цю вразливу категорію постраждалих. Але друга, оця об'єктивна прагматична причина – це ресурси. Ми знайшли партнерів, це неурядова організація Global Survivors Fund, яку заснували Нобелівські лауреати премії миру, лауреати Нобелівської премії миру доктор Деніс Муквеге і Надя Мурат, за їхню боротьбу з сексуальним насильством як методом ведення війни. І за підтримки також урядів деяких країн-партнерок з Євросоюзу, зокрема Бельгії, Франції та Великобританії, спільно назбирали ресурсів на невелику кількість потенційно потерпілих, яким ми зможемо допомогти. Та саме тому наразі ця програма термінових проміжних репарацій доступна саме до осіб, які пережили сексуальне насильство, і що важливо для осіб, які пережили це насильство починаючи з 2014 року. Нам дуже важливо для себе і для наших міжнародних партнерів постійно нагадувати, що наші потерпілі та свідки перебувають в цьому страшному досвіді не з 2022 року, а вже 11 рік. Та? І от через цю обмеженість ресурсів наразі програма доступна лише для потерпілих сексуального насильства, але оскільки ми бачимо позитивну динаміку, як я вже описала, понад 600 людей вже подалось на цю програму, це для нас дуже сильний аргумент говорити нашим країнам-партнеркам, по-перше, що програма об'єктивна має бути відкрита для всіх категорій потерпілих, тому що останнє, що ми хочемо, щоб росіяни вкидали свою чергову дезінформацію і розказували, що от Україна допомагає одним, але не допомагає іншим, чергова зрада. Та? Ну, а друге, це дуже сильний аргумент, і знову ж таки, це те, з чим ви дуже можете допомогти, ну, ті, хто з вас, хто там перебуває за кордоном або має родичів, колег за кордоном, не лише українців, це адвокатувати за передачу заморожених російських активів на фінансування оцих репарацій і на відбудову України. Тому що дуже часто розмова про відновлення і розмова про передачу заморожених коштів зводиться виключно до інфраструктурної відбудови України. І це, звісно, дуже важливо, тому що ми хочемо мати країну, де працює економіка, де є робочі місця і де бажано безпекові гарантії для людей, які хочуть тут працювати. Але так само важливо говорити, що відновлення України первинно – це підтримка і відновлення її людей. Всіх, хто є потерпілими в Україні за кордоном, тому що у всіх просто аномально страшний стрес, який впливає на гормональний фон, на все, на наше теж фізичне здоров'я. Ну, але первинно це підтримка людей, які безпосередньо постраждали від нелюдського фізичного насильства, психологічного насильства або, наприклад, втратили свої домівки. Тому репарації і передача заморожених російських активів – це не лише про бетон і цеглу і відновлення інфраструктурне, це перш за все про підтримку і відбудову, наскільки вона можлива, людських життів. Тепер я коротко зупинюсь на напрямках забезпечення правосуддя. Те, що я згадувала, ці типи порушень, катування, насильницькі зникнення, сексуальне насильство, залежно від певних
обставин вчинення цих злочинів і певних характеристик вчинення, вони можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини, злочини проти людяності або геноцид. І от щодо цих найтяжчих злочинів за міжнародним правом, повноваження здійснювати розслідування і кримінальне переслідування мають кілька інституцій. Перш за все, це вся система кримінальної юстиції України. Можливо, ви бачили, Офіс Генерального прокурора регулярно публікує такі схеми, де вони показують, скільки тисяч проваджень пов'язаних з російською агресією вони ведуть. Це вже понад 160 тисяч проваджень. І ми розуміємо, що для будь-якої системи з ідеальним фінансово-технічним і експертним забезпеченням така кількість справ це просто нереальне перевантаження системи. Я буквально кілька тижнів тому спілкувалася з прокуроркою з Харківської області, і вона казала, що в неї в деяких її колег по 10 тисяч справ. Тобто, щоб ви розуміли, тобто кожен обстріл вони документують і відкривають окрему справу. Є питання з тим, що не треба обов'язково відкривати окрему справу, під'єднувати до існуючих, але факт лишається фактом. Росіяни нас обстрілюють, катують, здійснюють інші злочини щодня, тому оця цифра, яку ми маємо, вона буде лише зростати. І Україна дуже правильно робить, звісно, нічого не буває ідеального, але Україна створила ще в 2019 році, і це правильно і показово, так званий департамент війни, те, що в світі називається War Crimes Unit, тобто це спеціалізований відділ в нашому випадку Офісі Генерального прокурора, який займається всіми злочинами, пов'язаними з російською агресією. Дуже теж важливо, що там є окремі департаменти, які займаються особливо складними злочинами, наприклад, тим же сексуальним насильством, або злочинами проти довкілля, або злочинами проти культурної спадщини. Тобто Україна з точки зору інституційної реакції, її глибини і швидкості робить максимально можливо. Але для мене, як для юристки, мені здається, для будь-якої людини просто подумати про те, що є 160 тисяч дуже складних проваджень, і вони щодня зростають. Ми розуміємо, і наші партнери це розуміють, що це дуже велике навантаження, з яким Україна швидко не впорається. Тому оці фрази про те, що там кожний буде притягнутий до відповідальності, вони мене трошки бентежать, тому що, мені здається, вони створюють хибне уявлення у людей про те, що кожна людина, яка там катувала, грабувала, гвалтувала, що вона постане перед судом. Це об'єктивно не так. По-перше, багато хто з цих, особливо рядових солдат, потім був кудись дислокований по лінії фронту, і вони вже загинули. По-друге, люди, які віддавали накази, вони віддалені від лінії фронту. І принаймні в близькій перспективі затримати їх і фізично притягти в судову залу в Україні або, наприклад, в Газі, нереалістично. Тому дуже важливо і правильно вести ці кримінальні справи, але також менеджерити, балансувати очікування людей про те, до чого ці справи і коли можуть призвести. І це не випадок лише України, якщо ми дивимося на ситуацію в Боснії, в Косові, в Колумбії, всіх країнах, де був чи є триваючий збройний конфлікт, ці надскладні справи тривають дуже довго. І саме тому важливо мати, і Україна в цьому сенсі, знову ж таки, є новаторкою, дуже важливо мати оцей репараційний трек, тому що нехай це невелика фінансова допомога, чи нехай це невеликий грант на отримання сертифікатів з 10 сесій психологічної підтримки, все одно це реальна допомога, яка є для потерпілих уже зараз, або якісь програми по відновленню житла. Це не замінює трек кримінальної відповідальності, але це дає щось нам реальне зараз, а не через 5 чи 7 років. Другий важливий трек, про який, я думаю, теж ви багато чуєте зі ЗМІ, це Міжнародний кримінальний суд, який діє в Гаазі, і він доповнює зусилля національних органів юстиції.
Що це означає? Це означає, що по світу дуже багато, на жаль, ситуацій збройного конфлікту і масових ситуацій порушень прав людини. Міжнародний кримінальний суд фізично, фінансово, логістично не міг би розглядати всі злочини в кожній такій ситуації. Тому його статут чітко передбачає, що він доповнює національні зусилля, перше, що в ідеалі він пріоритизує ймовірних злочинців найвищого рівня. Що це означає? Що вони хочуть показати, що важливо притягнути до відповідальності, знову ж таки, не лише солдат, яких гвалтували, катували, грабували, а й тих, хто віддавав накази це робити, або тих командирів і те політичне лідерство, тих політичних лідерів, які знали про таку поведінку на полі бою і нічого за це не робили. Тобто, фактично, вони давали добро на здійснення цих актів насильства, і те, що багато з моїх колег, зокрема Олександра Матвійчук, називають ведення війни шляхом насильства, ведення війни шляхом вчинення воєнних злочинів. Тобто воєнні злочини як спосіб завоювання, як спосіб терору населення, як спосіб залякування і створення такого меседжу, що ви маєте упокоритись нам, інакше буде ось так. Наразі Міжнародний кримінальний суд видав 6 ордерів на арешт в своєму розслідуванні щодо російської агресії. Як ви знаєте, один з тих ордерів на арешт стосується Владимира Путіна щодо депортації українських дітей. Але в тому, що суд намагається йти за ймовірними злочинцями найвищого рівня, є і великий важливий символізм, але і є певна складність, яка для нас очевидна, що поки Гаага не може заїхати в Кремль, арештувати Путіна і провести його в судову залу. Міжнародний кримінальний суд, на відміну від України, не може здійснювати провадження in absentia, заочні провадження. Тобто видати ордер на арешт підозрюваної, а тепер уже обвинуваченої особи, він може, але далі вести судовий розгляд справи на судовому рівні, а потім на апеляційному рівні, Міжнародний кримінальний суд може лише тоді, коли підозрювану особу привезуть в Гаагу. І саме тому ми розуміємо, що ордери на арешт для нас важливі, але наразі процес далі нікуди не рухається. І решта ордерів на арешт, окрім депортації дітей, з Міжнародного кримінального суду стосуються обстрілів цивільної інфраструктури. І теж дуже важливо, суд інкримінує військовому керівництву Росії, главі Генштабу, не просто обстріл цивільної інфраструктури, а й злочин проти людяності, дуже тяжких психологічних страждань і фізичних страждань цивільному населенню України. Тому що ми всі знаємо, як блекаути впливають на можливість вести нормальне життя, працювати, який гострий психологічний і фізичний стрес люди переживають, отримуючи повідомлення про можливий обстріл, чуючи сирени і, власне, чуючи самі обстріли чи навіть роботу ППО. Тому дуже важливо для нас, знову ж таки, що Міжнародний кримінальний суд дивиться не лише на обстріл цивільної інфраструктури, як постріли по цементу, бетону і цеглі, а як і людський вимір цих злочинів, як дуже тяжкі психологічні страждання не лише людей, які загинули внаслідок конкретного обстрілу критичної або цивільної інфраструктури, а всього населення України, яке перебуває в хронічному, дуже гострому стресі, який неуникненно матиме наслідки для нашого психічного і фізичного здоров'я багато-багато ще років опісля. Третім важливим треком відповідальності за оці 3 типи злочинів, які я назвала, воєнні злочини, злочини проти людяності, ймовірний геноцид, є національні суди в конкретних державах, в Німеччині, у Франції, в Аргентині. Що це означає? Є такий принцип, який називається універсальна юрисдикція.
Загалом держави, як ви знаєте, не мають права втручатись в внутрішні справи іншої держави. Зокрема, вони не можуть просто так відкрити кримінальну справу щодо подій, які відбуваються в третій державі. Та? Але принцип універсальної юрисдикції за міжнародним правом говорить про те, що певні діяння, які ми називаємо міжнародними злочинами, це злочини проти людяності, воєнні злочини і геноцид, є настільки страшними, що вони становлять загрозу кожній державі по світу, незалежно від того, де вони вчиняються, тому що вони є загрозою всьому світовому правопорядку. І якщо допустити безкарність за ці злочини зараз в одному контексті, то авторитарні лідери чи здичавілі якісь озброєні групи, та вони будуть вважати, що здійснення цих діянь це абсолютно нормально. Та? І, на жаль, знову ж таки, і з Міжнародним кримінальним судом, і з національними прокуратурами не було особливої активності в те, що я називаю перша фаза російської агресії з 14 по 21 рік. Вони дуже так обережно дивились до подій в Криму і на Донбасі, воно не виглядало їм таким інтенсивним. Та? Але зараз, після повномасштабного, вони, велике їм спасибі, прокинулись. І Німеччина, наприклад, має те, що називається структурне розслідування. Тобто вони дивляться загалом і вони збирають інформацію про типи порушень в різних регіонах України, і залежно від того, чи про який регіон, про яку ситуацію, наприклад, там обстріл, ну, наприклад, там черг за гуманітарною допомогою на Чернігівщині, або облога Маріуполя. З огляду на те, про яку ситуацію вони максимально назбирають сильних доказів, які показують причетність конкретних російських військових, вони можуть далі видати ордери на арешт цих людей. Чому це важливо? Це важливо символічно, це показує солідарність країн-партнерок, а навіть віддалених країн, наприклад, таких як Аргентина, де дуже розвинуті провадження по універсальній юрисдикції, з Україною, з українськими потерпілими. Це має практично юридичний вимір. Як ви можете здогадатись, сила і переконливість ордерів на арешт від таких країн, наприклад, як Німеччина, буде мати дуже сильну... Вибачте, сирена в Києві, дуже сильну, я б не сказала ієрархію, але дуже сильну, особливо сильну переконливість для інших країн-партнерок, наприклад, де перебуває підозрювана особа. Третє, знову ж таки, що дуже важливо, це звуження географії для російських злочинців. Що це означає? Росіяни вже давно не тримають всі свої статки в швейцарських банках. Вони перенаправляють кошти в країни Південно-Східної Азії, в країни Латинської Америки. Наприклад, те саме робили нацистські лідери після Другої світової війни. Вони максимально переїжджали до країн Латинської Америки. Росіяни намагаються отримувати посвідки на проживання, і вони купують нерухомість в країнах поза європейським континентом. І якщо ми будемо переконувати, що в тих країнах, які особливо цікавлять Російську Федерацію, ми ініціюємо ці справи, або принаймні максимально передаємо докази правозахисним групам, національним прокуратурам, і якщо ці національні прокуратури побачать вірогідні, хороші докази, будуватимуть справу і видадуть ордер на арешт, ви розумієте, що це все одно поступово звужуватиме простір для подорожей росіян, або ще краще, якщо тоді ці росіяни перебували на території держави, де виданий ордер на арешт, у нас є можливість їх затримати. Я коротко ще скажу, ви знаєте, у нас позитивний рух відбувається з... Зараз я подивлюсь, що летить. У нас відбувається позитивний рух з створенням спецтрибуналу для покарання злочину агресії. Я не хочу входити в багато юридичних деталей, лише скажу, що злочин агресії має
таку певну винятковість, особливо його верховні лідери, які уможливлюють агресію. Наприклад, це, що називається в міжнародному праві тройка, це глава держави, глава уряду і глава МЗС. У випадку Росії це Путін, Мішустін і Лавров. А, Міжнародний кримінальний суд, на жаль, через ряд політичних причин не може зараз розслідувати причетність до агресії цих трьох людей або будь-яких інших людей з Росією. Чому? Тому що правова рамка Міжнародного кримінального суду саме для злочину агресії вимагає, щоб держава-агресорка і держава-жертви підписали статут цього суду. Ви розумієте, що Росія це робити не буде. Тому Україна виступила з ініціативою створити спеціальний трибунал, тому що наразі немає діючого міжнародного суду, який міг би потенційно розглядати справу про злочин агресії російських політичних та військових лідерів. І саме тому з 9 травня, символічно в день, який символічний для Російської Федерації, для радянської Росії, було прийнято меморандум у Львові про створення спецтрибуналу під парасолькою Ради Європи, і зараз відбувається поступова логістика цього створення цього трибуналу. Ми вже знаємо, скільки буде суддів, яка процедура їх відбору. Ми сподіваємося, що десь взимку він запрацює. Пані Ірина, я бачу, що у вас піднята рука. Так, дякую. Я думаю, просто я бачу, що це загроза балістики, то може ми перервемося, а потім, коли цей, як ви... Дивіться, я не знаю, як просто вам. Тобто я нікуди йти не буду, тому мені абсолютно нормально. Ага, ну добре, якщо вам окей, Дивіться, то... ні, можливо, вам треба кудись Ні, іти мені там чи окей, я зараз А, перебуваю взагалі не в Україні, м, то мені мгм. окей. Може хтось, якщо так, то напишіть в чат, все одно буде запис, тому добре тоді, пані Катерино, тоді можемо Так, і продовжити. давайте на завершення просто ще раз скажу, тобто, що можуть робити українці за кордоном і різні українці, да? Тобто люди, які були потерпілими, і люди, які були свідками злочинів, або просто, наприклад, навіть люди, які виїжджали з Маріуполя, те, що вони бачили, це, звісно, дуже складно описати, але це дуже важливо для будь-якої кримінальної справи. Можливо, подорожуючи за кордоном, ви бачили, що дуже багато не міграційних пунктів, наприклад, там в аеропорту, чи якщо переходити кордон там між Польщею і Україною, я точно знаю, що в німецьких аеропортах це є, в британських, майже всюди є наліпки про те, що якщо ви були свідками, або якщо ви постраждали від злочинів в рамках російської агресії, зверніться туди-то і туди-то. Тобто, особливо на європейському континенті є можливість поспілкуватись з національними прокуратурами. Це матиме свій вплив, тому що, як я сказала, дуже багато національних прокуратур по європейському континенту, зокрема Німеччина, точно Франція, Швеція, Швейцарія, близько 20 зараз розглядають, ведуть оцю комплексне дослідження російської агресії і ідентифікують потенційні справи потенційних потерпілих і потенційних підозрюваних. Тобто це може бути помічним. Друге, це взаємодія з правозахисними організаціями. Знову ж таки, це просто дуже залежить від країни перебування. Там ключові організації, наприклад, Amnesty International або Human Rights Watch, можна звернутися до їхнього національного відділення. Але що я б, мабуть, найбільше радила, тому що я дуже вірю в те, що ми тим, як ми реагуємо на ці звірства росіян, тим, як ми загалом комплексно реагуємо на російську агресію, ми багато в чому трансформуємо себе, управління державою, ми трансформуємо бачення себе як народу, як держави нашими іноземними партнерами.
Я би дуже радила також звертатись до українських правозахисних організацій. Я там пані Ірині потім можу написати. Це Гельсінська спілка з прав людини, це Український центр громадянських свобод, лауреат Нобелівської премії миру 22-го року. Truth Hounds, нишпорки за правдою, як їх перекладати, медійна ініціатива за права людини. Всі ці правозахисні організації співпрацюють з українською прокуратурою і з іноземними партнерами для побудови проваджень в Україні і для побудови, де це можливо, проваджень в іноземних юрисдикціях за цим принципом універсальна юрисдикція, або також вони знаходяться в постійній комунікації з Міжнародним кримінальним судом і передають інформаційні повідомлення туди. Тобто ми, наприклад, зробили інформаційні повідомлення про злочин переслідування кримських татар і українських активістів в Криму. Так само робили таке інформаційне повідомлення щодо злочинів проти релігійних лідерів і прицільних обстрілів релігійних пам'яток, особливо тих, які належать Українській православній церкві або мечетей, і, зокрема, також і єврейських пам'яток. Тобто не діяти за кордоном чи з-за кордону можна, і мені здається, навіть ефективніше і простіше через українські правозахисні організації. Знову ж таки, ви можете їх верифікувати, подивитись їхню аналітику, щоб впевнитись, що ви контактуєте з поважними організаціями, але вони всі дуже місійні, і ми всі максимально, я ж кажу, співпрацюємо за різними треками, не лише тут в Україні, але й з іноземними прокуратурами і з Гаагою. Тобто географія дуже динамічна. Третє, з чого я мала би почати, і це стосується, знову ж таки, людей, які є потерпілими, можливо, ваших знайомих, які, вам здається, можуть бути потерпілими, це подання на оці репараційні програми. Це довгий процес, так само, як і ці кримінальні провадження. Але якщо є можливість отримати хоч якусь підтримку, мені здається, це треба робити, тому що ми не знаємо, як ситуація буде надалі, ми не знаємо, що буде з тими замороженими активами. Тому термінові проміжні репарації для постраждалих від сексуального насильства, реєстр збитків, який діє в Гаазі, є його сайт українською, англійською, все можна подивитись і, знову ж таки, подати свій кейс-файл туди. Третій такий напрям взаємодії – це спілкування з журналістами, з академічними дослідниками, це спілкування з письменниками. Я дуже маю багато адвокаційних заходів за кордоном, і ви знаєте, переважно це юридична спільнота і політична, полісімейкери, І дуже цікаво, але для мене не дивно. Більшість цих людей, коли вони говорять про якийсь задокументований наратив про російську війну, вони, наприклад, говорять про книгу Вікторії Амєліної, ви знаєте, української письменниці, документаторки воєнних злочинів, яка долучилась до правозахисної організації Truth Hounds, яку я згадувала, яка була сама вбита під час ракетного обстрілу Краматорська 2 роки тому. І вона писала книгу, вона не закінчена, але Вікторія її писала англійською мовою «Looking at women, looking at war», дивлячись на жінок, які дивляться на війну, про жіночий досвід війни, від волонтерок до бойових медикинь, до військових, до директорки Харківського літературного музею, яка не виїжджала. І оця емпатична, просто людська призма на війну, на те, як кожна незвичайна, звичайна людина на собі витягує протидію щодня російській агресії, я бачу, що це працює більше на консервативних юристів і полісімейкерів, ніж там суха юридична аналітика, яка все одно потрібна, але, наприклад, те, над чим працюю я. Тому перше правило не нашкодь, do no harm, тобто ви і там ваші знайомі, які потенційно готові спілкуватися або зі слідчими, або з дослідниками, з журналістами, ви повинні чітко відчувати, що це спілкування або частота цього спілкування не забере
не забирає останні соки, останню якусь емоційну стабільність. Та? Тобто все одно важливо спілкуватись, ну, не травмуючи себе. Та? Важливо також пріоритизувати людей, які з вами, які направляють вам запити от на такі потенційні інтерв'ю. Я дуже раджу їх також верифікувати, читати, що вони писали, для кого, та щоб ну, ваше інтерв'ю не з'явилось в якійсь там книжці ну, людей з дивними наративами, да, або книжці, у якої, наприклад, сумнівне фінансування. Але я ще раз хочу наголосити, що історія про війну і документування як таке, воно важливе не лише для кримінального процесу, воно перш за все важливо для історичної, суспільної правди. Та? І ця правда, вона щитуватиметься не з судових рішень, а з того, зазвичай, як поети, літератори, митці, як вони описують журналісти цей досвід в медіа, в книжках, в тому, з чим пересічна людина стикається, зокрема, міжнародний читач і читачка, глядач і глядачка, те, з чим вони стикаються більше, аніж там з юридичною якоюсь аналітикою. Ось тому не треба недооцінювати спілкування з неюристами, його треба пріоритизувати, але і це спілкування, і будь-яке інше треба робити з обов'язковою похибкою на те, що воно має бути для вас максимально комфортним. Нам всім здається, що ми робимо недостатньо, це нормально, але нам треба бути свідомими того, що ці думки теж шкодять. Ми робимо стільки, скільки кожна і кожен може, і разом цього точно достатньо. Дякую вам дуже за увагу. Якщо у вас є якісь коментарі чи запитання, я буду дуже рада поспілкуватись. Дякую, пані Катерино. Дуже важливі слова і дуже така цінна інформація. Хоча навіть там я теж працювала з цією темою і знаю достатньо, але все одно є деякі речі, про які я не задумувалась. Пані Марина, я бачу, піднімає руку. Да, будь ласка, можете озвучити голосом. Так, добрий вечір. Приємно послухати вас. Ну, у мене син просто зараз перебуває в полоні 3-й рік. Він цивільний і на суді, коли йому оголошував вирок, він розповів про тортури, які над ним проводили. І в мене навіть є документ, адвокатський, опрос. І він розповідав, що з ним робили. Я просто, розумієте, я просто, чесно сказати, я не знаю, за що мені хвататися, бо постійно щось робиш. Те, що злочини – це одне, а перше питання, як цивільну людину витягнути з полону? Як? Що може зробити ще? Я просто вже не знаю. Ніякі запити, ніякі розголоси, нічого не допомагає. Пані Марино, дякую, що ви поділились своєю історією. Дякую за вашу силу і силу вашого сина, тому що не кожен після пережитого наважиться на те, щоб повторити це, що з ним робили. Я зараз напишу назву організації, правозахисної організації в чаті «Медійна ініціатива за права людини». Вони працюють багато з цивільними полоненими та військовополоненими. І вони, мені здається, можуть більше підказати релевантні органи, тому що з того, що я чула, дійсно, якби два є кардинальні погляди, що інколи розголос навпаки дуже допомагає, і ми це бачили у справі Максима Буткевича, правозахисника з правозахисного центру «Зміна», який долучився до ЗСУ і був взятий в полон як військовий, і його справа була доволі публічною. Олександра Матвійчук згадувала про нього в Нобелівській промові, і важко сказати, чи це посприяло звільненню, чи це навпаки загострило
його те, як з ним поводились в полоні. Ну, але Максим нещодавно вийшов на волю. Інша точка зору, яку я теж чула, і яку ми теж збирали для знайомих, у яких полонені військові, це те, що навпаки розголос шкодить. Тому я, на жаль, з цими безпосередньо питаннями звільнення і обміну не працюю. Я би просто радила максимально дивитись, які є не просто ініціативи, а максимально фахові перевірені організації. Не обов'язково вони вам дадуть готову відповідь, але принаймні вони можуть порадити більш фахових людей, які з цим працюють. От у медійної ініціативи за права людини я б радила запитати. Можливо, ну це трохи інший напрям, але можливо є сенс поспілкуватися з асоціаціями родин, якщо ви тільки це ще не робили, з асоціаціями родин полонених Азову, ну тому що у них, ви знаєте, взагалі важка ситуація. Азов не обмінюють взагалі. І принаймні щодо стратегії поспілкуватись. І можливо в них також будуть поради, тому що часто акції і наші адвокаційні якісь речі проводяться за спільною ініціативою родин цивільних полонених і родин військових полонених. Тобто, можливо, також асоціації родин Азову допомогли би, направили б вас до хороших асоціацій цивільних полонених. Це наразі все, що я можу сказати. Можна ще, будь ласка, одне питання? А от по тортурам як діяти? Хоча син зараз в полоні, можу я щось зараз зробити? Дивіться, тут залежить від того, який ви хочете ефект. Якщо ви хочете максимально спробувати облегшити поводження з ним там, знову ж таки, те, що я чула, люди намагаються контактувати з Червоним Хрестом, у якого дуже погана репутація в Україні, але тим не менш. До речі, якщо я можу запитати, він на окупованій території України, чи його перемістили до Росії, чи ви не знаєте? В Петербурзі. Петербурзі. Я думаю, що діяльність Червоного Хреста на території, на суверенній території Росії, вона більш вільна, ніж на окупованих територіях. Тому, знову ж таки, я би запитала в азовців, в асоціації їхніх родин, в медійній ініціативі, які контакти Червоного Хреста би вони порадили. Тобто, які є також, і це правда, це дуже невелика кількість, але є волонтерські ініціативи в Росії, які намагаються ідентифікувати, а потім допомагати полоненим і переміщеним людям. Так само, як вони допомагають нам відшукувати переміщених українських дітей. Важливо також подивитися, які організації російські потенційно можуть допомогти. Наприклад, я не знаю, з візитами з їх боку, або там з передачею якихось товарів першої необхідності, якщо у нього є потреба в певних ліках, наприклад, спеціалізованих. Тобто подивитись російські також організації. Але по полоненим, по всім напрямкам роботи з ними, я би радила поговорити з медійною ініціативою і з асоціаціями родин цивільних і військових полонених. Я тут просто далі не допоможу. Щодо треку відповідальності, треку, який, можливо, не одразу безпосередньо допоможе синові, я вам можу сказати, що подання щодо катувань ми робимо. Зараз є визнання того і від слідчої комісії ООН по Україні, і від моніторингової місії ООН по Україні, і від спеціальної доповідачки ООН по катуванням про те, що Росія застосовує катування систематично і широкомасштабно як метод державної політики. Названі конкретні органи слідчої комісії ООН, які причетні до катувань. Наступний крок, на який ми дуже сподіваємось, це те, що буде від Міжнародного кримінального суду, від іноземних юрисдикцій ордери на арешт конкретних російських політиків і військових, які уможливлюють цю інфраструктуру катування. Але знову ж таки, це, я так розумію, це все одно це більш така важлива, але системна відповідь, яка не обов'язково одразу допоможе конкретно вашому синові. Тому, мабуть, я би спочатку діяла через об'єднання родин полонених, Червоний Хрест, російські волонтерські організації, які взаємодіють з переміщеними українцями, щоб отримати більше інформації про його стан і, можливо, про налагодження якихось передач. І друге, потім або паралельно
якщо вам це цікаво, надання інформації правозахисним організаціям щодо стану сину, його місцезнаходження, того, що ми могли би включити в конкретну кримінальну справу. І останнє, що скажу, знову ж таки, це мало чим допоможе. Ви знаєте про кейс Володимира Вакуленка, письменника, який був закатований на Харківщині. От його справу ми подали до німецької прокуратури, тому що там були ідентифіковані конкретні підрозділи російські, які в той час були в окупації в Ізюмі, і які були причетні до викрадення і катування Володимира. Це от конкретний приклад справи, який стосувався конкретної людини, щодо якої були ідентифіковані причетні люди, і справа була передана до німців. Німці ще нічого не ініціювали, це повністю їхня дискреція. Але знову ж таки, це важливо, експресивно, з точки зору утвердження справедливості, але конкретно людині, яка перебуває зараз в полоні, напряму це не обов'язково допоможе. Тому впервину я би діяла через правозахисні організації. Дякую. Вам велике спасибі і сил вам, пані Марино. Так, приєднуюсь, пані Марино. Дякуємо, що поділились, і бажаю вам сил. Так, хто хотів би ще задати питання? В принципі, ми можемо вже закінчувати, але якщо є ще, будь ласка. Так, доброго вечора. Можна задати питання? Так, звичайно. Справа в тому, що в нас, ви казали про Азов, в нас, в принципі, схожа ситуація є з морпіхами, там важко все одно йде. І тут питання таке виникло, що в минулому році я почала піднімати тематику на міжнародному рівні, я була в адвокаційній поїздці, і перший раз започаткувала поняття подвійного катування. І ось мені, до речі, ви сказали про медійну ініціативу, з ними ми вже теж давно співпрацюємо, і вони в черговий раз нам допомогли, зробили великий матеріал на цю тематику, щодо того, що страждають, коли довго чекають рідні, вони вже страждають не тільки психологічно, але й це йде відображення на фізичне. Тобто в них вже повністю сиплеться здоров'я. У дружин, у матерів, у сестер, всіх, хто бореться, всіх, хто постійно в жахливому стресі, очікуванні і невідомості. Цікаво, от ви сказали, що важливо не тільки подавати, в принципі, скарги, але ще й якось медійно це підіймати, медійно підіймаємо. От якщо цей матеріал повністю спробувати потроху збирати в певну книжку, щоб окремо ще це висвітлити, де саме краще потім це показувати, з ким це обговорювати, а також може краще спочатку проробити якусь юридичну, в сенсі адвокації якоїсь, а потім братися за це. Що ви порадите? Пані Вікторія, це, по-перше, в мене основна іноземна – це англійська. Я читаю там, наприклад, The Guardian and The New York Times. Я не бачила так багато публікацій про зміни здоров'я у членків родин. Я тільки в минулому році перший раз в Європарламенті про це розповідала. Ми розмовляли з багатьма там депутатами, до яких змогли потрапити. Просто оце на цьому був етап. Що робити далі? Так, тобто, що я хочу сказати, для іноземної аудиторії це, вибачте, що я це говорю так примітивними словами, я в жодному разі не хочу ранити, але це дуже важливий матеріал, це дуже людський вимір розуміння геополітики для іноземної аудиторії. Тому що ті ЗМІ, які читаю я, вони показують ситуацію між Україною і Росією, як переговори щодо території, людський вимір губиться, страждання, це ж, вибачте, ми читаємо про це в українських ЗМІ, це лише вершина айсберга, про зростання гормональних збоїв, онкології, питань зі щитовидкою і так далі. У родини про те, що багато, в Києві я бачу, люди стоять з постерами, що людина проживає, що вона дочекається коханого чи кохану з полону, тому що у них розвинулася якась хвороба.
Перше, що можливо було б швидше зробити, це великий хороший медійний матеріал. Та? І я би таргетувала знову ж таки світові ЗМІ. Ну, в англомовному, наприклад, це The Guardian, британська газета, New York Times, демократичне ЗМІ в Штатах, Deutsche Welle, ну, німецька, але вони пишуть англійською, мені здається, там німецька теж у них є. El País іспанська, що там якісь французькі ЗМІ. Тобто ідентифікуйте засоби масової інформації, сконтактуйте, подивіться, і тут уже українські журналісти можуть допомогти. З «Української правди», знову НВ, ви можете у них просто запитати про контакти іноземних колег, які можуть допомогти з таким матеріалом. Цей матеріал був би надзвичайно цінний, і, звісно, медійна публікація, вона все ж таки швидша за звіт чи за книжку. За книжку, дивіться, для медійної публікації теж юридична оцінка повинна бути мінімальною, і вона має бути доступною мовою. Тобто це все сигналізує те, що медійну публікацію, якісну, хорошу, все одно її можна зробити швидше. Щодо книги, це буде дуже цінно. Я раджу подивитись, зараз я теж напишу, Східноукраїнський центр громадських ініціатив, центр зараз. Це громадська організація, засновники якої зі Східної України, постраждалі переселенці першої фази російської агресії. Вони багато працювали з питаннями катування, сексуального насильства, і, що важливо, вони видають публікації якраз з оповідями людей про пережитий досвід. Зараз вони якраз, чому я їх згадала, у них тур Україною, мені здається, вони теж щось по світу робили презентації нової книги, де якраз зібрані свідчення людей, потерпілих від нової повномасштабного вторгнення, фази окупації Росією. І це дуже сильний людський документ. Тому я би просто вам радила ці два треки. Перше, Дякую, ідентифікувати медійників, друге, поспілкуватись з правозахисними організаціями, які робили такі книги. Також є книга «Україна не мовчить». Її готував Український жіночий фонд спільно з Офісом уповноваженої з гендерної політики Катериною Левченко і правозахисними організаціями. Книга видана, що важливо, українською і російською, і це теж збірка інтерв'ю різних людей, долучених до роботи з питаннями сексуального насильства, пов'язаного з російською агресією. Від полісімейкерів до слідчих, до потерпілих. І це така форма інтерв'ю дуже доступними словами про жахливі речі. Але, знову ж таки, як для мене, як для юристки, і як для людини, це дуже такий сильний людський документ, документація така, яка супер діє. Чому цю тему стали підіймати? Тому що, в принципі, наші полонені вже з Маріуполя 3-й рік, а є ще люди, які з 14-го року, і ми можемо вже більш масово ще показати. Нас тоді не настільки багато було, навіть якщо б взяти Маріуполь, це набагато більше людей, які чекають, статистику краще можна вивести з тих, хто захворів, що у мене є статистика, звісно, анонімна, тобто без прізвищ і так далі, тому що рідні не дуже хочуть розповсюджуватися про більшість хвороб, але все одно, от мені стало цікаво, ви сказали, по світу ще про це не говорять. А по факту для полонених це важливо через те, що донести до світу, що полон торкається не більшої категорії людей, ніж просто тих, хто сидить в полоні. Тобто наскільки ця трагедія більш масова ще. Пані Вікторія, дві короткі ремарки, що мені здається, що мене лякає, як юристку і громадянку, знову ж таки, те, що полонені і всі потерпілі розглядаються багатьма нашими
іноземними партнерами лише після 22-го року, тому було б дуже добре, щоб ви в свою ініціативу включили свідчення людей, які постраждали з періоду подій в Криму та на Мгм. Донбасі. Це перше. І друге, з юридичної А ви точки маєте на зору. увазі у кого в полоні, правильно? Чи В просто кого я в працюю полоні, тільки або по... дивіться, навіть якщо повернули уже родичів, да, але Мгм. ну, все одно люди можуть описати, що поки вони чекали, та у них були такі-то проблеми зі здоров'ям. Мгм. Як, наприклад, Зрозуміло. вони вважають на фізіологічний і психічний розвиток дитини вплинула відсутність матері чи батька, які були в полоні. Просто я би всюди включала, де можна, призму людей теж за 2014-2021 Мгм. роки, бо вона губиться. І друге, з юридичної точки зору, те, що ви описали, це дуже важливо для розуміння всього спектру шкоди і всього спектру компенсацій, які потребують Україна і українці. Як ви кажете, що це не лише людина безпосередньо в полоні або яку катували, а це конкретні фізіологічні, психічні зміни, які проживають їх родичі, начебто на безпечній мирній території. Тому це з юридичної точки зору важливо, щоб зрозуміти те, що ми маємо вимагати з Росії в якості компенсацій. І також говорити, що ці родичі також заслуговують на репарації, члени родин. Мгм. Я зрозуміла, добре. Дякую за рекомендації. Натхнення вам, да, це дуже важлива ініціатива. Да, дякую за роботу, за те, що ви робите. Що ж, я ще бачу, що в пані Марини запитання. Я думаю, що це буде вже теж останнє запитання, але я потім залишу контакти пані Катерини. Якщо у вас будуть якісь питання, то зможете звернутися. Да, будь ласка. Пані Марина. Скажіть, будь ласка, як зв'язатися з журналістами Нью-Йорк Таймс? Я би радила написати в якісь великі українські медіа, наприклад, Українська Правда, та у них там головна редакторка Севгіль Мусаєва, та і запитати у них, тобто вийти через українських журналістів, погуглити також, можливо, у Нью-Йорк Таймс є дислоковані в Україні іноземні журналісти. І також, що би я радила подивитись, Київ Індепендент, Мгм. це українське ЗМІ. Англомовне, вони дуже відкриті до комунікації. Їх читають багато іноземців. Ви можете, по-перше, попросити опублікувати матеріал у них, і у них теж попросити про рекомендації контактів колег іноземних журналістів. Просто дивіться, син передав лист, в якому він звертається до журналістів Нью-Йорк Таймс і розповідає свою історію. Там просто він цивільний і йшов до мене додому, щоб мене вивезти з небезпечної території. Його по дорозі забрали росіяни. Він цивільний. Тобто у нього мета була забрати мене Він пішов до мене додому. Він йшов в ту територію, де він був прописаний, все життя прожив, де народився, виріс, у школу ходив, в нього в паспорті була прописка та. Його росіяни викрали. І він цю історію розповідає в листі, розповідає про катування і просить, як отак кажуть, Богом молить, і просить, і душу розкриває, що допоможіть мені, опублікуйте мою історію, що тут роблять з українським народом, як його катують. Оцей лист, він у мене зараз. Я не буду. Ну, дивовижно, що його пропустили, да, це вже дивовижний документ. Я би дуже радила, пані Марино, ну, в Київ Індепендент дуже професійні журналістки і журналісти. Опишіть, сконтактуйте з ними, це знову ж таки, це все українці, опишіть ситуацію, і я думаю, що ви з ними побудуєте алгоритм, де краще опублікувати, знову ж таки, щоб не нашкодити сину теж. І якщо треба, вони вас сконтактують з іноземними журналістами. У мене просто таких контактів немає, на жаль. Ну, це ж в Гуглі подивитися їх, Київ Індепендент, да. От і пані Ірина написала посилання на їх сайт, ви напишете на сайт написати, подивіться там, хто у них головні редактори, у них там є завідувач відділу розслідування, подивитися імена, можете їм в Фейсбуці написати, вони там дуже активні. Тобто з ними, я думаю, ви контакт знайдете.
Да, і пані Марино, я ще теж запитаю в колег, проект, в якому я працювала, це проект документування The Reckoning Project, і там теж вони писали статті з міжнародними медіа. Зокрема, я не пам'ятаю, чи з New York Times там було, а з Нью-Йорком точно було. І можливо, мені теж щось здасться, тому я вам теж напишу, Будь що ласка, Можна, да. будь ласка, і мені теж, тому що в мене матеріал прям загальний, абсолютно і важливий, в принципі, для всіх полонених. посилання, так, я файлом Так, посилання так. Ну я ж, якщо ви, усім. якщо додатково у вас буде Колеги, я інформація. дуже перепрошую, мені просто треба бігти Так, зараз. звичайно. Дуже вам Так. дякую, що ви поділились своїми історіями, і просто зичу вам сил і швидше обійняти рідних. Спасибі вам Дякую. велике за зустріч Очень сьогодні. Дякую вам, дуже вдячні. А контакти можна? Бережіть себе. Так, Так, все надішлю. Дякую вам, пані Катерино. Так, бережіть себе, дуже дякую. Так, дуже дякую. Залишаємось на дозв'язку. Всім я надішлю презентації, тому не хвилюйтеся. Всім гарного і мирного.